Сьогодні вночі столиця пережила чергову атаку дронів. Повітряна тривога тривала майже 6 годин, а українські сили ППО успішно знешкодили всі безпілотники, що загрожували Києву. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Це вже 14-й напад на місто з початку жовтня. Потерпілих чи руйнувань немає. У командуванні повітряних сил заявили, що вдалося збити 40 ворожих БПЛА. Ще 7 були локаційно втрачені, 2 повернули на Росію та Білорусь. Докладніше про наслідки розпитаємо Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі. Так, вітаю. Добрий пане день. Михайло, розкажіть, будь ласка, детальніше про нічну атаку окупантів на столицю. Скільки взагалі летіло безпілотників і скільки вдалося збити? Ну, як ви вже сказали, це вже 14-та атака за жовтень. Тобто ми спостерігаємо, що майже щоночі ворог намагається атакувати столицю. Вже звично, власне, для ураження мирного цивільного населення і міст ворог цього разу використав безпілотні літальні апарати. Місце запуску дронів – Курська область. На столицю безпілотники заходили з переважно північного і північно-східного напрямку. Як ви вже зауважили, що повітряна тривога взагалі цієї ночі тривала понад 6 годин. Оголошувалася вона тричі. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, силами і засобами протиповітряної оборони в повітряному просторі навколо Києва було виявлено і уражено біля десятка російських дронів. Всі вони, ті дрони, які загрожували столиці, були знешкоджені. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Зважаючи на щільність атак, ми просимо бути обережними під час оголошення повітряних тривог, слідувати в укриття, не підходити до вікон, дотримуватися принаймні правил двох стін, не знімати роботу сил засобів протиповітряної оборони. Пане Михайло, на вашу думку, на які об'єкти спрямовані ці атаки? Ну, взагалі-то, завдяки силам і засобам протиповітряної оборони ми про це не дізнаємось, але, в принципі, якщо відслідковувати і аналізувати ефіри рашистських пропагандистських каналів, зрозуміло, що це так чи інакше об'єкти інфраструктури, це логістичні центри, це сили і засоби протиповітряної оборони західних зразків, тобто це постійне полювання на, знову ж таки, на ті самі Петріоти, але повертаючись до початку, завдяки чудовій роботі і мобільних сил, і мобільних груп, які постійно щоночі виходять на полювання за шахедами, ми про це не дізнаємося. Я маю на увазі, тобто всі шахеди були знищені. А чи вдалося знайти уламки цих шахедів? Можливо, ворог модернізує їх? Є у вас інформація? Ну, якщо про модернізацію, то ще влітку, я нагадаю, росіяни, так зване ОКБ імені Гастело, презентували російську версію шахеда, так званий молодший брат, вона називається Гербера. Основна, тобто це дрон, який зібраний з... Ну, насправді він зібраний з пенопласту, з фанери, але так чи інакше він може нести бойову частину. Але його розробник, тобто він створений, попри те, що з пенопласту і фанери, як то кажуть, зібраний з доволі низькою культурою виробництва, але без бойової частини він може використовуватися росіянами як фальш-ціль. Його можуть використовувати, щоб заплутати сили і засоби протиповітряної оборони під час терористичних атак на українські міста і інфраструктуру. Натомість цей БПЛА може бути вразливим до засобів радіоелектронної боротьби, тому найкращий шлях боротьби з такими дронами – це глушити канал управління, і відтак не дати можливості вразити ціль або заплутати сили і засоби протиповітряної оборони. Тому ми спостерігаємо, що частина дронів була локаційно втрачена. І не виключено, що в майбутньому завдяки цим герберам росіяни можуть спробувати намагатися перевантажити систему ППО.
І щоб в цьому переконатися, які саме дрони збивають, відповідно, експертам в будь-якому разі потрібно збирати уламки дронів, досліджувати їх. Тому я ще раз нагадаю нашим всім глядачам, що якщо ви знайшли в лісосмугах, парках, зелених зонах уламки, які схожі на уламки дронів, будь ласка, звертайтеся відразу або в поліцію, або до ДСНС, тому що будь-які уламки – це важливий матеріал для аналізу даних, для аналізу ситуації, які компоненти використовуються ворогом, дата виробництва, які виробники цих компонентів, я маю на увазі країни-виробники, ну і інші фактори. Крім того, ці уламки можуть загрожувати життю і здоров'ю людей, які їх знайшли, вони можуть бути небезпечними, вони можуть нести, зокрема, бойову частину. Тому, знову ж таки, не потрібно намагатися досліджувати ці уламки самостійно. Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.